Христос воскрес! Воістину воскрес! Це Боже Слово, яке ми щойно чули, яке передав нам євангеліст Йоанн, і надзвичайно глибоке і обширне. Я вас запрошую роздумати над трьома словами, які ми чули у тому євангельському читанні. Перше слово – це є воля. Воля моя, воля того, хто послав мене. Друге слово – це є слово свідчити. А третє слово – це слово слава. Ми думаємо, що ми знаємо, що ці слова означають. У кожного, хто хоче знати, то зміст слова розкриває словник української мови і читає, що то слово означає. Але Ісус вкладає у ті слова дуже особливий зміст. Життєдайний зміст. Який по-новому допомагає нам розкрити самих себе, розкрити зміст нашого життя, нашого особистого служіння. Бо Ісус Христос до нас промовляє у світлі свого воскресіння. Світло Його воскресіння заставляє нас усе переосмислити. Тому що коли Христос воскрес із мертвих, усе стало інакше. Людина, світ, навіть ті слова, які люди уживають. І ті слова воскресіння Христового сьогодні ми чуємо у Святому Євангелії. Про яку ж таку волю говорить Христос? Що означає шукати волі? Багато раз в наших згромадженнях, монастирях ми шукаємо Божої волі. Але про що йдеться? Для того, щоб відповісти на це питання, треба прочитати кілька рядків вище того Євангелія, яке, можливо, не увійшло у сьогоднішнє читання. Там Христос говорить про те, що Отець має життя у собі. І те життя передав Синові. І воля Отця полягає у тому, щоб все оживало. Син приходить у світ для того, щоб оживити все. Часом діти бачать різні мультики, коли хтось торкається всього, а все починає розквітати. Правда? Набирає нові кольори. Воля Отця є те, щоб ніхто не загинув, ніхто не помер, щоб всі жили, мали життя вічне. Це і воля Отця. Ісус Христос описує своє посланництво, відкриваючи нам своє розуміння волі Отця в дуже глибокий спосіб. Він каже, я прийшов, щоб мали життя. Мали його в повній. Тому кожен, хто хоче сповняти волю Отця, мусить дбати про те, щоб він сам, вона сама і все довкола розвивалося. Мало життя. Набувало нового сенсу того життя. Бо Христос прийшов для того, щоб ми і весь світ мали життя у повній. Коли хтось приходить і довкола себе сіє пустель, і все умирає, то означає, що він не розуміє, не збагнув волі Отця, який його послав. Друге слово – свідчити. Цікаво, що тут Йоанн сьогодні слово «свідчити» вживає в двох поняттях. Свідчити як про щось, доносити вістку, а з іншого боку світити. Свідчити, як світити. Свідчити означає чинити діла. Не просто шукати волі Отця, але чинити те, що чинить Отець. Співучасником бути Божої дії. І ми з вами
як християни, як богопосвячені особи, свідчимо про волю Небесного Отця щодо нас. Показуємо тому світові обличчя, справжнє обличчя Бога тоді, коли, сповняючи наше посланництво, несемо світові нове життя. Життя, яке тут починається, але не закінчується. Те життя, над яким навіть смерть не має влади. Чинити волю Отця. Свідчити про Отця означає відкривати людині небо. Не тільки говорити про те життя, про те нове життя, яке хоче дати людині Бог, ні, але реально те життя людині передавати. Ви собі уявіть, якби хтось із хворих почув, що от на кінець-то винайшли лік від мого лікарства, від моєї хвороби. Він мені подумав, то добре, може там десь якийсь багатий той лік собі дістане, а я тут, мабуть, приречений на смерть. Але справді можна свідчити або сповняти волю Отця лише тоді, коли той лікар та медсестра не просто розкаже про те лікарство, а йому дасть і скаже, ось, виздорові, живи. Це і ті діла, які чинить Христос, які свідчать про Нього, які є змістом Його посланництва – оживляти все довкола. І третє слово – слава. Ми часом сьогодні те слово розуміємо в контексті такого ідола чи ідеології успіху. Той, хто добився успіху, той славний. Той, хто має великі здобутки, має великий вплив, має великі цифри за собою. От, то є славний чоловік. Але та слава, про яку сьогодні говорить нам Спаситель, і цілком інакше. Він каже, я не шукаю слави від людей. Але той, хто послав мене прославляє. Він свідчить про мене. Тобто слава означає не брати, але давати. Той, хто справді чинить волю Отця, буде ним прославленим, тому що він буде давати все те, що має. І ніколи нічого ані йому, ані іншому не забракне. Ось в чому полягає та слава, про яку сьогодні ми чуємо у Христовому Євангелії. Воля Отця, свідоцтво, слава. Слухаючи це Боже Слово, ми сьогодні хочемо урочисто відсвяткувати 125-ту річницю заснування згромадження сестер Святого Йосифа у нашій церкві. Кожен ювілей, як казав колись Блаженний Шевченко, є добра нагода. Ювілей – це такий момент, така зупинка в нашому житті, в нашій історії, з якої треба три речі зробити. Можливо, назад поглянути. Для того, щоб побачити той шлях, який ми вже пройшли. Друге – побачити, де ми знаходимося. Що зараз з нами діється. А відтак побачити майбутнє. Куди нам вперед треба рухатися. І сьогодні, оглядаючись в історію тих 125 років свідоцтва, праці, посвяти, служіння сестер Святого Йосифа, ми хочемо подякувати Господу Богу за ті благодаті, які за тих 125 років наша церква і український народ отримали через це згромадження. Прилеймо собі той початок. Він для мене особисто є дуже дивний. Отець Кирило Солецький, якого ми сьогодні святкуємо 105-ту річницю народження до вічності, який пережив уже, знаєте, ті муки народження одного з громадян, повертається назад до свого села і знаходить трьох дівчат, які просять його про нове народження.
Отець шукає волі. Не своєї, але волі того, хто його послав. Священник, який був свідомий свого посланництва. Він не знає тої волі, він її шукає. Але він розуміє, що воля Небесного Отця є те, щоб ті дівчата жили. Щоб їхнє життя, їхнє покликання розквітло. Він хоче, щоб всі ті дари, які в тих трьох дівчатках Господь Бог дає, жоден з них не пропав. Він працює, він думає, він страждає, він дає все, що має. І ті дівчатка самі починають вчитися шукати не своєї волі, не своїх власних фантазій про своє життя у тому світі, але шукати волі Небесного Отця. І таким чином те маленьке згромадження починає шукати своєї власної, як ми кажемо, ідентичності. Свого власного особистого покликання. Змісту свого власного служіння. І цікаво, що вони знайшли зміст свого богопосвяченого життя, вглядаючись в постать святого Йосипа Обручника. Мовчазного. Візьміть до мене, не записано майже жодне слово, промовлене Йосипом. Але той, який чуває над життям самого Спасителя. Того Йосипа, який для тих дівчат буде вчителем, як працювати, як жити, як посвячувати себе світу, як свідчити. І те життя, яке Господь Бог дає, починає плодоносити. Я думаю, що можна дуже багато моментів за тих 125 років згадати особливих дарів і плодів дії Духа Святого в тому згромадженні. Я хочу лише про одне згадати. Про наших двох блаженних священномучениць Лаврентій і Олімп, які йдуть разом з нами сьогодні. Жодна із сестер того маленького згромадження не уникнула репресій совєтської, сталінської машини. Але коли сестри питалися тих солдат, за що ви нас арештуєте? За що? І один з них сказав, бо ви навчаєте, бо ви свідчите. Цікаво, що в тих темних часах ніхто не міг сестрам сказати, що їм робити, яка є воля. Я думаю, ані владики, ані духовні наставники не могли відповісти сестрам, що їм робити. Але сестри самі навчилися, за прикладом отця Вселенського, шукати волю того, хто їх послав. І тих дві сестри там, в далекому Сибірі, заклали фундаменти католицької церкви в Росії. До місць їхнього мучеництва донині ходять паломництва. А наша церква в Прокопівську дивним чином існує по сьогоднішній день. Бо сестри не шукали своєї волі, а то, хто послав його. І там навіть серед тої вічної мерзлоти своєю працею і молитвою давали життя. Те життя вічне, яке носили у своєму серці. Свідчили серед темряви. Про них можна сказати словами нашого Кобзаря. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Це й те свідоцтво, яке сестри передали. Тому, дякуючи за тих 125 років вашого згромадження, ми сьогодні святкуємо це свято. Ця молитва є ніщо інше, як момент подяки Богові. За всіх тих святих великих людей, яких Господь Бог послав нашим сестрам
і тих сестер, яких зібрав у це згромадження, які за тих 125 років з тих трьох маленьких дівчат з Циблова переросли у згромадження папського права, яке сьогодні існує не тільки у Росії, Україні, у Західній Європі, в Канаді, навіть в Латинській Америці. Свята Бразилія тішиться сестрами святого Йосифа. 125 років, ну просто вибуху духовного життя і святості. І ми за кожний момент вашої праці, сестри, впродовж того часу, сьогодні в тій літурії хочемо Господу Богу подякувати. А тепер подивимося, де ми зараз є. Бо сьогодні теж сестри продовжують шукати волі того, хто вас посилає. Продовжують розрізняти ті покликання, ті дари, які ви маєте. Ви продовжуєте служити, свідчити серед війни. Сьогодні дозвольте мені сердечно подякувати вашим сестрам за ту величезну апостольську працю, яку ви здійснюєте на місійних теренах нашої церкви. А де сьогодні і ці місійні терени? Кругом, де ми з вами живемо і існуємо. Ці терени – це не як географічне поняття. Це і поняття духовне. Ви постукайте до дверей ваших сусідів, побачите місійний терен. Вийдіть на площу міста Львова, побачите місійний терен. Поїдете у Вроцлав, поїдете в будь-яку країну світу, побачите величезний місійний терен для вашого посланництва і свідоцтва. Але є особливі знаки Божої благодаті через ваше служіння сьогодні. Так приємно мені сьогодні було побачити сестру Дар'ю перед початком цієї літургії. Ви є гідна продовжувачка тих ваших великих попередників. Я дякую сестрам за те, що ви сьогодні є у вашій місійній станиці у Харкові. Бо дослівно сьогодні наші сестри там, разом з нашим владикою, з нашими отцями, щоденно є в небезпеці смерті. Сьогоднішній ранок, який потряс нашою Україною, нашу Уманію, це особливо підкреслює. Я дякую вам за те служіння. Я дякую, що ви сьогодні є там, де найтяжче. Я дякую, сестро, що ви не боялися їхати навіть під російський кордон, вести людям необхідні елементи для виживання, бо ви прийшли, щоб вони там мали життя. Це те посланництво оживляти все довкола, яке Христос сьогодні вам у руки передає. А думаючи про майбутнє, дорогі сестри, я хочу, щоб ми почули слово «слава». Не для того, щоб ви могли плекати у собі марні надії на людський успіх. Можливо, і ні. Але справді, наш каже Кобзар Великий, а що далі? А далі слава, слава заповідь моя. Бо ми не шукаємо про слави самих себе. Нам завжди всього бракує, але Господь завжди все посилає. Тому сьогодні в тій молитві за вас, сестри, ми хочемо вам побажати. Найперше, щоб в кожен історичний момент життя нашого народу і нашої церкви ви справді збагнули волю того, хто вас посилає. Ми будемо сьогодні особливо просити за розвиток вашого згромадження, бо нам усім так треба сестер. Не тільки в Харкові, не тільки в Южноукраїнську, а ще багато є таких місійних станиць, де мене просять. Блаженніші, прийшліть нам, сестер. Бо серед того моменту великого болю, страждання нашого народу, коли ворог сіє смерть, так нам бракує когось, хто би ширив життя. Світив. Світив Божим світлом серед того плачучого, зраненого, страждаючого народу.
Хочу побажати вам, щоб Господь Бог вислухав усі ваші молитви. Усе, про що до нього будете молитися. Ми сьогодні будемо особливо просити про славу на престолах Вселенської Церкви отця Кирила. Щоб процес його беатифікації міг бути успішно завершеним. А він став взірцем для наступних багатьох священників нашої церкви. Ми сьогодні хочемо просити Господа Бога численні покликання до вашого зромадження. Дівчата, нам так треба легкої кавалерії, яка піде туди, де найтяжче, де найбільше болить, яка стане поруч тих, хто сьогодні не має нічого. Але ви підете з повним серцем давати життя і самі розквітати, шукаючи не вашої волі, а волі того, хто посилає нас. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес!